Ми вітання в ефірі «Гість на Центральному». Сьогодні ми знову повернемося до письменників, а саме дитячих. Наш сьогоднішній гість для маленьких читачів пише 15 років. За цей час виник дитячий освітньо-культурний авторський проект «Наші діти». А цього року стахановським темпом, як говорить сам автор, світ побачила його трилогія «Обереги України». Про що вона, чому писати для дітей? Дещо невдячна справа, втім справа, яку полишити дуже важко. Ми сьогодні поговоримо з дитячим письменником, уродженцем Черкаської області, а нині полтавцем Степаном Івановичем Вовкодавом. Вітаю вас. Добре. Степан Івановичу, я не можу не запитати, 15 років, от ви чітко знаєте цю дату, що ви пишете 15 років, ви пишете для дітей. Чому ви вирішили одного ранку писати і чому саме для дітей? Ви знаєте, я навіть дату назву. Це 1 січня 2004 року, коли написав перші рядки, перший свій вірш і першу книгу «Найкращі друзі». Сьогодні вже 33 книги, це дійсно проект. В цей проект входить 33 книги сценарій дитячих мультфільмів. Ось таким чином я почав писати. А чому для дітей? По-перше, я люблю дітей. По-друге, я закінчив Полтавський педуніверситет, пединститут, зараз педуніверситет, і починав працювати в сільській школі, організовував футбол, туристичні гуртки. Я завжди намагався спілкуватися з дітьми. Я в душі вчитель. Я все життя пропрацював журналістом. Я ніколи не оминав школи, де б я не поїхав. Чи Харківська, чи Сумська, чи Полтавська область. Я завжди зайду в школу, завжди намагаюся поговорити з дітьми, з вчителями. І от коли школа гарна, прибрана, тут дійсно господар голова. Коли задрипана школа, з головою говорити не хочеться. Ви кажете, 1 січня ви прокинулися, зрозуміли, що будете писати. Який свій перший твір, чи ви його пам'ятаєте? Тут, ви написали? Так. Да. Я прокинувся, написав 4 рядки, називається «Мисливець». Зібрався на лови сірий котик, почухав лапкою животик, поправив довгі білі вуса, до нірки зараз доберуся. Коли я написав першу книгу, я поїхав у Баба Галамага до Івана Малковича, показав цю книгу, він сказав, Степан, оцей віршик твій перший, візьмемо в дитячу антологію. Там, де провідні українські письменники, там є мій вірш. Цікаво, що перший вірш в моєму житті відразу попав в антологію. Це додало мені, ви знаєте, такого, як кажу зараз, драйву, снаги, що я потім вже вирішив писати. Ви кажете, ви написали 33 книги, але ми з вами трошки говорили перед ефіром, ви сказали, багато залишилося написано в шухляді. Чи важко зараз видавати дитячу літературу? І чи є на неї дійсно попит? Ви знаєте, от в цьому році я побував, зустрічався. Глобинська гімназія номер 1. Прекрасні учні. Ну, це там еліта, дитяча еліта, мабуть, району навчається. 2 години промайнули швидко, ще б 2 години, директор школи говорить, треба дітей забирати, вона б теж залишилася. В дітей є величезний попит до нашої історії. Вони хочуть знати нашу правдиву історію. Тому те, що пишуть в підручниках, і те, що є насправді, це дві великі різниці. Це раз. Друге, ми зараз ввели в 15-му році предмет етика, це головний предмет, який викладався в грецьких гімназіях. Він викладається нині в Японії, США, тому що це формується нація. Звичаї, традиції, обряди, на цьому формується нація. Якщо коротко сказати, японці говорять, наш успіх полягає в простих речах. Це високі технології плюс народна етика, плюс народні традиції. Поєднання дає успіх. У нас високі технології десь там пішли за кордон, продалися, а етику зняли із навчання. Тобто ми не виховуємо патріотично наших дітей, а патріотичне виховання – це основне завдання будь-якої нації, будь-якої школи, будь-якої сім'ї. Без цього не буває ні нації, ні еліти, ні держави. Ну, а відносно, чи важко видавати в Україні? Та неможливо видавати в Україні. Видавництва хочуть, щоб ти прийшов до них зі своїми грішми і на тобі заробив. Ніде в світі письменники своїми грішми видавництва не ходять. По-перше. По-друге, я прийшов по дуже багатьох бізнесменах, чого я тільки не наслухався. Але грошей не дають. От на конкурс «Крисунь» – без питань. На книжку – ні. Ну, рука не піднімається. Як це на дітей дати гроші? Ми виховали
покоління бізнесменів, які поняття не мають, що таке меценатство. За кордоном, якщо ти 10% не віддаєш на благодійницьку діяльність, на дітей, тобі ніхто руку не подасть і контракт не заключить. А в Україні нема нікому діла до цих книг. І разом з тим світ побачили цього року не без меценатської участі. Так ми трошки до позитиву перейдемо. Ваша трилогія, яка називається «Обереги України». Як довго вона народжувалася і про що ця трилогія? Ну, давайте будемо говорити так. Оцю першу книгу, це вже друге видання. Перше видання профінансував Куцевол, це депутат Полтавської обласної ради. Ми з ним зустрілися, поговорили. Він сказав: «Степан, я її видам». Він її видав, забрав друзям школи, там роздав. Але на цьому зупинилось все. Процес, конвейер зупинився. Я працюю, я пишу, але грошей немає. Випадкова зустріч з Сергієм Васильовичем Іващенком. І раптом відчуваю, що ми близькі якось по духу. От я письменник, я звик говорити з людьми і дивитися в душу. Якщо немає ніякого контакту, то це втрата часу. І раптом він сказав: «Ой, що, Степан, давай видамо всю трилогію». Я йому дав почитати, там, я так розумію, дружина включилася в цей процес, друзі і так далі. І ми за липень місяць і трішки серпня видали всі три книги. Знаєте, давайте, якби я такими темпами видавав, вже давно видав усю збірку. Про що вона, як вона, в якій послідовності народжувалася і взагалі яка ідея цієї трилогії «Обереги України»? Я коли з дітьми зустрічався в Глобино, задавав питання. Скажіть, назвіть дві нації, де дуже шанують головну річку своєї країни. Швидко відповіли: Єгипет і Україна. Все. І потім коротенькі, такі в нас як бліц. Опитування було. І вони сказали: «Степан Іванович, а чого немає книжки про Дніпро?» Кажу: «Як немає? Шевченко писав? Писав. Тютюнник згадував? Згадував. Гоголь згадував? Згадував». Та не те, Степан Іванович, не те. От мене бабуся розповідала мені легенду про Дніпро. І тоді, кажу: «Ви знаєте, в нас дуже мало часу, а я якраз у тому місці записав рибалку в Глобинському районі, який розповів мені прекрасну легенду, якщо люди шанують Дніпро, світить Дніпрова зірка. Не шанують Дніпро, зірка не світить». І от по цій зірці йшли на Запорізьку Січ козаки. Зірка їм світила, вони йшли. То, що там зоря надії, зоря відродження України. І от таких, от таку інформацію в мене було зібрано, ну, дуже багато. В голові, правда, нічого не писав. Репортер написав плівковий, там все воно з часом зійшло, але в голові все залишилось. І так виникла ідея. І вчителі: «Степане, ну пора вже написати про Дніпро. Ну це ж наша річка. Це ж річка нашого життя». Написав. Є. Друга книга. «Служив у Карпатах». Кілька легенд записав там. І що я помітив? Цікава річ. В кожного іконка Божої Матері Зарницької. В 2014 році, 2012 році я бував в Тернополі. В усіх таксі іконка Божої Матері. Всі, хто їдуть на заробітки, іконка Божої Матері. І потім мене зацікавила Божа Матір, а потім я вернувся сюди, з нашими священниками розмова. Вони мені кажуть прямим текстом: «Степане, треба книга, яка показала наші святині народною розмовною мовою, бо ми звикли говорити церковною мовою, яку діти взагалі не сприймають». Так виникла ідея «З тобою нас не подолати». Книга про Зарницьку Божу Матір, але це тільки матриця, навколо якої історія України, 800-літня історія. Це один з п'яти храмів в Зарваниці, найбільших у світі. Тобто найпопулярніша ікона, з якою наші заробітчани 120 років їдуть на заробітки. Третя книга. «Вічний град» – це книга історія Києва. Якось я потрапив на публікацію, я такий Кобилюх, професор Львів. Він написав словник-довідник санскриту, і він сказав: «Шукайте нашу історію у ведах. Там ця історія десятки тисяч років. Не вірте нікому, що Києву 1500 років. Йому десятки разів більше». Виникла ідея, і я почав писати цю книгу. Писати цю книгу яким чином? Тут ще мене така була зачинка. Я народився на Черкащині, до 17 років жив там. Я таке там село Мізин, Канівський район, а рядом живе мій брат. І там ідуть розкопки.
І на цих розкопках раптом знайшли будівлю величезну, 24-44 квадратних метри, 185 кісток мамонта. Але ж це не все. На бивні мамонта знайшли карту. Японські вчені взяли на аналіз, там углецевий, який завгодно, нам не суть важно. Але цій карті 17 тисяч років, люди добрі, 17 тисяч років у нас вже була писемність, ми карти малювали. А Європа де була? А Греція? А Рим? А Єгипет? Так звідки пішла цивілізація? Чому ми в школах вивчаємо міфи, легенди Греції, Риму, а де наші міфи, легенди? І ви вирішили пояснити це дітям доступною мовою? І я вирішив це пояснити доступною народною дитячою мовою. Угу. Таким чином трилогія виникла. Ось в такій послідовності я можу показати на камери, як я розповідав, ось ці дві книги. І це третя книга «Вічний град», але це тільки перша частина. Друга частина буде, ну, в голові вже є. Помаленьку пишу, я думаю, в наступному році вона буде. Ось ця трилогія, а ідея трилогії, як виникла, вибачте, я ваше запитання дещо перебив. Вчителі завжди мені задають одне таке питання. Степане, от диви, Генрік Сенкевич написав трилогію, яка відіграла, ну, таку знаку, вирішальну роль в становленні польської нації, яку Російська імперія нівелювала, русифікувала і так далі. І Пілсудський сказав такі слова – ця трилогія зробила для становлення польської держави нації більше, чим всі польські партії разом взяті. Ну, я хочу, щоб ця трилогія зробила більше, чим 200 українських партій разом взяті для становлення української держави і нації. І для цього, наскільки я розумію, ви зараз просуваєте таку ідею, аби її рекомендували до вивчення в школі. Розкажіть трошки про це. Ви знаєте, в мене є така збірочка «Сонячне коло», це 7 книг, це «Народна етика». Я її хотів взяти на неї гриф, тобто дозвіл. А потім я зрозумів, що це буде складно. Я хочу за цими трьома книгами поїхати в Міністерство освіти, запропонувати їх, ці три книги, як дидактичні матеріали до уроків історії, етики, літератури, географії, народознавства, історії. Тут все. Оці трилогії, тут вся наша історія. Вся наша українська історія, правдива. Щоб її рекомендувати як дидактичні матеріали для позакласного навчання. Тому що, як вам сказати, в Польщі була яка ситуація. Польська мова була заборонена, але Генріха Сенкевича трилогію знали всі поляки. Я хочу, щоб оцю книжку, ці три книжки знали всі українці. Причому я пишу для дітей, для батьків. Батьківське виховання не можна. Ми зараз величезна проблема, ми відірвали батьківське виховання від шкільного виховання. Батьки і вчителі повинні разом виховувати дітей. Тобто це книги і для батьків, і для їх дітей. Звичайно, тільки так. І я хочу цією книжечкою все-таки залучити наших священників до виховання дітей. Що у вас в планах? В планах закінчити ось другу частину цієї книги. І в планах у мене стоїть, я не знаю, скільки мені Господь дав років ряд топтати, в планах стоїть у мене збірочка «Козацький край». Все-таки я хочу показати найгероїчнішу сторінку в історії українського народу. Я хочу розповісти про Січ, правду. Ми кажемо Січ, там Вишневецький заснував, та нічого подібного. Січ заснували ще за часів князя Володимира, як він почав хрестити Русь, і половина населення втекла, яка не сприймала християнство візантійське. Далі, я хочу показати гетьманщину, показати українських гетьманів, ключові фігури в нашій історії, які зараз ми не знаємо. Це Сагайдачний, який врятував в 620 році під Катином, Європу врятував. Тільки Європа цього якось не розуміє, вона нас не допомагає. Сьогодні ми її знову таки рятуємо. Третя книжка буде про у російській неволі, це про те, що нам дала дружба з великим російським братом. Як ми втратили мову, як ми втратили свою інтелігенцію, як ми втратили свою національну еліту, і чому в 91-му році ми всі, дружно взявши за руки від Києва до Львова, прийшли і вибрали ідеолога режиму, проти якого ми і я, проти якого ми стояли, взявши за руки. Чи це таке якесь затмарення в голові було? Чи це результат того, що в нас немає своєї історії? Що в нас немає своєї національної еліти? Що нас за 300 років настільки витравили з нашої душі все українське, що воно тільки на Майдані прорвалося? І ще хотів сказати, віче звідки?
Це наша історія. Коло – це наша історія. Рабів до раю не пускають. Це клич руських воїнів. Вони не здавалися в полон, бо раба не пускають. Тобто спрацював арійський код. Виник Майдан. Я хочу сказати цією книжечкою правду про наших козаків. Мене дуже серце болить, що козацький рух в Україні просто знищили. Школи ЖУР, школи козачат, прекрасний історичний масив та патріотичне виховання. Де він? Козаків. Всі генерали, рядових нема. Я відкрито їм завжди кажу, хлопці, не було генералів козаків. Були десятські, були сотники і був гетьман. Генералів не було. Тобто, розумію, матеріалу у вас для книг ще вистачає. Матеріал у мене є, проблема зі здоров'ям і проблема з часом. Наскільки в мене вистачить здоров'я і літ, щоб я це написав. Оце заключна вже буде збірка «Козацький край». Дякую вам, Степане Івановичу, за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був дитячий письменник Степан Вовкодав. І ми говорили про творчість для дітей, трилогію, яка побачила світ цього року, та дитяче письменництво взагалі. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. До зустрічі на телеканалі «Центральний».